реагування служб Міністерства внутрішніх справ. Спочатку були рятувальні дії ДСНС. На дуже високому рівні наші хлопці і, до речі, що приємно, і дівчата. Дійсно професіонали. В деяких напрямках ми одні з найкращих в Європі. Я думаю, що ще пару років будемо самими найкращими. Далі бачили нашу техніку і засоби різні, і техніку, яку використовують наші прикордонники, і Нацгвардія, і Нацполіція. Ну, я, чесно кажучи, вражений. Не знав, що у нас дійсно все на такому високому рівні. Що залишається? Залишається державі, а зараз всі працюють над нашим бюджетом, знаходити для наших рятувальників, для нашої Нацгвардії, для всіх наших військових підтримувати, знаходити гроші і підтримувати, тому що про що свідчить сьогоднішня наша зустріч з усіма, свідчить, що у нас дуже якісні, професійні люди. Тому державі потрібно їх підтримувати. Це найголовніше.